продовжуємо. Це проект «Говорить Великий Львів». В нашій студії є спікери, але, як ви бачите, нема глядачів у студії. Це все пов'язано з карантином, який введено в Україні в зв'язку з загрозою коронавірусу. Станом на сьогодні вже 3 підтверджених випадки. В нашій студії є тимчасово виконуючи обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації пан Андрій Васько. Пан Андрій, справді ми вдячні вам, що ви завітали до нашої студії і доволі відверті речі говорите. І, ну, якщо ми дивимося на європейський досвід, сьогодні в Чехії ввели режим надзвичайної ситуації. Тобто, наскільки я розумію, оцей карантин, який зараз ввели, це може бути лише першим кроком до подальших більш жорстких кроків влади щодо певних обмежень в нашій державі. Ми чудово розуміємо, що об'єми і масштаби попереду нас, вони будуть все збільшувати і збільшуватися. Частина карантину, який введений на сьогоднішній день, це є перші заходи з метою підготовки держави до реагування на надзвичайну ситуацію. Кожен карантинний захід будь-якого порядку, чи такий, який зараз введений, чи будь-які жорсткіші форми карантину, це є достатньо серйозне економічне навантаження на бюджет країни. Ми повинні планомірно готуватися до речей, які в нас чекають зараз, в частині реагування на надзвичайну ситуацію. Софія Федина. Я маю коротке запитання, але воно є досить болюче. Що з транспортом? Тобто ми просимо людей сидіти вдома, ми просимо все дезінфіковувати. Громадський транспорт Львова-Львівщини в такому стані, що там, по-моєму, треба тотальну дезінфекцію, це перше, і то кожного дня, і то кожні кілька годин. Але з іншого боку, от, люди масово проїжджають в громадському транспорті. В годину пік там є більше 100-150 людей, якщо це великі автобуси. Що з цим робити? І люди будуть їздити. Аналогічна ситуація, як з карантином. Аналогічна ситуація з транспортом. Аналогічна ситуація з розважальними заходами. Кінотеатри, театри, заклади громадського харчування, аналогічна ситуація із, в тому числі, з богослужіннями в церквах, які нас зовсім скоро чекають достатньо масові. Ситуація з масовим перебуванням людей в одному місці є завжди ризиком. Чи це в транспорті? Рівень дезінфекції транспорту. Мене оце попередив. Рівень дезінфекції транспорту не буде впливати на рівень кількості захворілих, які можуть кашляти. Скільки разів на день дезінфікується транспорт? Ми дивимося Китай, Італія, там дезінфікують багато. Яка ситуація зараз? За рекомендаціями по дезінфекції, транспорт повинен як мінімум 2 рази. На початку зміни і всередині зміни він повинен дезінфікуватися. Воно робиться? Чи кожен робить, це не входить в компетенцію департаменту, але, наскільки відомо, по Львову були повідомлення про дезінфекцію в декілька разів в день відповідними розпорядниками тими АТП. Питання дезінфекції транспорту лежать в компетенції кожного власника транспортних засобів. Тобто труба. Ну, по суті, ситуація не контролює. Остап Дроздов. А я обіцяв, що я взагалі не буду про це говорити, тому що я не компетентний в тих коронавірусах і не буду у себе давати людину, яка сильно тим переймається. Від нас взагалі тут нічого не залежить по великому рахунку. Є для того органи влади, хай покажуть. Риторичне питання, просто на правах профана. От все, що я чую з тими масками. А вам не здається, що справа в тому, що в лютому 2020 року, коли всі знали, що йде коронавірус в Україні, наша Україна продала 985 тонн масок з фільтрами і без за кордон. І хтось собі лаве поклав руку. Ваші поплічники, не ваші, ви може безпартійні, поплічники сучасної влади теперішньої, яка так сильно переживає, рятує значить, людей від коронавірусу. А вам не здається, що проблема з масками через те, що за даними інформагентств, пан, це як він той, з Борису цього? Радуцький. Та-та-та, що йому ж інкримінують, що він китайцям в розпал січень-лютий, китайцям продав наш весь стратегічний запас масок, там називається сума 28 мільйонів штук. З наваром 186 мільйонів чистий навар на різниці від наших стратегічне. Риторичне питання можете не підати. Мені здається, що за таке, в принципі, в Північній Кореї вже би розстріляли. Якби хтось дізнався, що чиновник міг собі нагріти руки в час епідемії чи пандемії на стратегічному продукті, від чого гине його народ, а ми тут ходимо, будемо, знаєте, ходити в будівельних парк. Риторичне питання, знаєте, чесно кажучи, я, крім якихось емоційних речей, до всього того, я навіть не хочу Остапи навіть... Навзаєм. Це риторичні питання. Навзаєм міністри уряду Сінгапуру місячну зарплату, а достатньо високу місячну зарплату, повністю перерахували на потреби лікарів,
які лікують людей сьогодні в Сінгапурі. Оце є позиція влади. Всі країни забезпечують свою націю засобами безпеки. Наші на мільйони тонн продають, розумієте, тому що нам треба нагріти руки. Тому що це філософія. Вони до своєї країни ставляться лише як до місця заробляння грошей. Да їм пофіг цей народ. Ви розумієте? Нас же ж називають сіперія. Та Луценка в своєму фейсбуці написав. Да, це така гарна слово. Ще не умерлики. От вони тільки чекають, щоб вже дійсно всі тут вимерли, покотом лягли. Тоді їм точно легко буде і зшити, і пришити, і примирити, і зробити єдину Росію, і на все. Луценко в своєму фейсбуці написав, що продали 983 тонни. Сплошна ложь, яка розпустилась в виде фейка. Зараз я повторяю день і ніч. Політики проти інших політиків. Але масок щось нема. Але масок щось нема, так? Нема масок. Як ви можете запретити продавати комерсантам маски? Обласна державна адміністрація, дійсно. Якщо ти державник, то ти подбаєш, щоб твоя країна мала маски, а не сусідні. Якщо ви державник, якщо ви населення, то вам нічого не можна забрати. Якщо для вас тільки бабло в голові, а у держави масок нема. А держава для того, щоб у вас комерсантів немає. У держави нема масок, якщо ви нас будете держати. У вас взагалі нічого не буде. Час війни вас і на призов поставить, і придержать вас. Вам лиш би держати. Прямо Бог має заборону. То не до вас було питання, риторичне. Не відповідає. Нас не простіше. Пан Андрій, ваша відповідь. То риторичне питання. Стосовно масок. Для початку треба почати з того, що маски мають бути в лікарні. Беззаперечно, їх має бути достатня кількість. Ми маємо кинути всі сили на те, щоб захистити медичних працівників, які з наступного тижня і надалі, я думаю, на найближчих 6-9 місяців будуть мати дуже багато роботи і будуть потребувати дуже багато засобів захисту. Всі сили, які можливі кинути на те, щоб забезпечити медичних працівників засобами захисту, потрібно задіяти і використати, і поставити це в пріоритет на рівні з забезпеченням патронами і снарядами. Пан Андрій, а чи проводите зараз з медиками якісь розмови? Стосовно масок для пацієнтів і масок для людей, які ходять по вулиці. Маски потрібні хворим. Маски не потрібні здоровим. На даному етапі прошу враховувати це. Чи проводите зараз якісь розмови з львівськими медиками? Те, що вони якось мають проявляти більше, знаєте, також свідомості в цій ситуації. Тому що львів'яни бояться банально того, тому що є інформація із-за кордону, про те, що буде мало лікарів, їх не буде кому лікувати і взагалі рятувати в разі чогось. Запевняю вас, що медики Львівської області виконають всі свої завдання, всі свої обов'язки для того, щоб забезпечити медичну допомогу. При любих обставинах, яка би не була складна ситуація, ми вміємо лікувати, ми знаємо свою роботу, і ми розуміємо, яка відповідальність стоїть перед медициною Львівської області. Було б ще добре, якби ці медики потім отримали премії за свою роботу. Так, як це премії повинні отримати не тільки медики, а й ДСНСники, і поліцейські, і військові, і Нацгвардія, і всі, хто залучені до ліквідації надзвичайної ситуації. Ми всі, як держава, повинні бути єдині в частині реагування на надзвичайну ситуацію. І не надзвичайна. А, до речі, за премія. Можна два? Ну, то чекайте, бо Остап, я хочу уточнити, а потім... Не моя тема. Дивіться, дуже важливо, що ви сказали, я хочу, щоб ви просто підкреслили. Ви сказали, що на найближчі 6-9 місяців медики мають бути готові, що вони щодня будуть боротися з цією пандемією. Тобто є прогнози, що це не на 3 тижні, як у нас карантин, а на 6-9 місяців. Це важливо. Карантинні заходи перед епідемією вводяться для того, щоб зменшити кількість одномоментно уражених. А далі? І реагувати на ситуацію. Для того і вводяться карантин завчасно. Карантин не має змісту вводити, коли є всі повні лікарні і заповнені, бо вже немає, він не дасть ефекту. Карантин вводиться для того, щоб запобігати і реагувати. В суті. Остапе, давай про премії. Скажемо, тому що це важливо. Тому що ці лікарі працюють за копійки, і ми це знаємо. Пан Синютка назвав суму. 100 мільйонів гривень – це вся сума, яку уряд виділяє на проблему номер один, яка загрожує життю кожної людини, незалежно від того, там, де вона живе і яким вона є. Так? Це є сьома частина разової річної премії керівника «Нафтогазу». Це точно. То все, що вам треба знати, просто про пропорції. В цій країні є гроші на все. На мільярдні збагачення. Але в цій країні нема, завжди не буде грошей на те, що дійсно потрібно людині. Істеблішмент буде мати собі, знаєте, семикратні витрати порівняно з вашим коронавірусом, повірте, або ще десятикратні.
Тому радійте, як українська влада дбає про своїх людей. Є в нас ще в студії запитання. Керівника «Нафтогазу», де падає видобуток власного газу. То я тоді не розумію, за що йому платять ці премії. Я вже не раз підносив це питання. Ні, ну, сьома, за що йому платять премії, коли власний видобуток українського газу падає? Бо тільки за це треба платити премії, коли ти підвищуєш видобуток газу. Давайте ще задамо питання пану Веску. То нема про що говорити. Я думаю, що пан Андрій теж не знає, за що керівнику «Нафтогазу» платять такі великі премії. Але я би хотів відреагувати, пане Геннадій, на вашу репліку, що комерсанти, і вони нікому не підконтрольні. Вчора уряд прийняв рішення про те, щоб заборонити експорт. Якщо би уряд прийняв це рішення місяць тому назад, ніхто би нічого не вивозив. Просто влада діє так, спочатку продали, а потім заборонили, коли вже можна нічого не забороняти. Пане Андрію, тепер до вас, бо в силу різних обставин я, напевне, володію ситуацією. Я хотів би вам подякувати, що ви сьогодні тут. Я розумію, що це непросто, але мене дуже вразило ваша фраза про те, що щось є не в компетенції департаменту. Шановний, сьогодні все в компетенції департаменту, і ви знаєте, яка повинна бути постановка питання. Так само ви були свідком того, як Львівщина пройшла епідемію кору, що потім було визнано в тому числі і ВОЗом однією із найкращих практик і однією із найкращих результатів. Але ви так само прекрасно знаєте, я вас дуже прошу, я не розумію, чому не можна зібрати позачергове засідання Кабінету міністрів, прийняти рішення про закупівлі безпосередньо прямі, а потім порахувати кошти, якщо на цьому хтось щось нагрів. Це раптом один день. Я не розумію, чому немає ініціативи від обласної адміністрації про таке позачергове засідання, не кажучи вже про те, що чергове засідання відбувалося вчора. Наступна річ. Ну, я розумію, що ви так само, як і я, знаєте, що всього-навсього на Львівщині дві бригади швидкої медичної допомоги готові для того, щоб працювати по виклику хворих із потенційною загрозою коронавірусу. І якщо буде третій виклик, на цей виклик уже сьогодні не буде їхати. Кому? Закупіть, будь ласка, терміново і обладнайте. Ви, напевно, що були в інфекційній лікарні, і я точно був в інфекційній лікарні. І ми прекрасно знаємо, що всім стандартам там відповідає лише один блок. Терміново, будь ласка, так, як зроблений цей блок, зробіть ще декілька блоків, тому що в ньому занадто мало місця. В тому числі і апарати, які забезпечують дихання. І є речі, які просто елементарні. Я не знаю, чи ви були в лікарні, але ну, так сталося волею випадку, що я був у лікарні. Я думаю, що будь-яка людина, яка попадає в звичайну лікарню міста Львова, то вона просто жахається, тому що лікарі не є прикладом того, як потрібно себе вести і як потрібно зробити. Це робиться адміністративним управлінським рішенням, і це повинно бути виконано навіть не за 5 хвилин, негайно. І це повинно бути представлено, як справді система готова боротися. Я просто вам пораджу. Візьміть, будь ласка, якщо більше нема кому важелі управління в свої руки, дійте чітко і відповідально. Все, що робити, прописано. І не дай Боже комусь на цьому ще нагрівати гроші, як це нагрівали гроші інші чиновники, до яких, я переконаний, раніше чи пізніше суспільство добереться. І остання річ, яку я вас дуже прошу. Все одно під цю небезпеку попадуть найбільше соціально вразливі верстви населення. Уже сьогодні подбайте про цих людей, тому що цим людям точно буде потрібна допомога. У нас на Львівщині є добрий департамент соціального захисту. Підніміть і, будь ласка, зорганізуйте цих людей, вони будуть готові допомогти найбільш соціально вразливим верствам населення. Я переконаний, що Львівщина повинна бути тут прикладом. Ми найближче до Європи, ми найближче до потенційної небезпеки, але ми повинні бути найкращими. Стосовно ініціації від обласної державної адміністрації і від обласної ради, які пішли листи відповідні на Кабмін про те, щоб спростити процеси закупівель, і ми пане очікуємо Андрію, рішення. Ну, які листи? Підніміть, будь ласка, ВЧ-зв'язок і всіх вишукуйте. І це робиться на протязі 5 хвилин. Що ви, як чиновник, листи пишете? Даний механізм вже задіяний. Трубочка, частині... там телефон такий вони біленький. Вони думають, Олег Там Михайлович. Телефон такий біленький є, 3 цифри набирається і піднімає трубку приймальне прем'єр-міністра, якщо не прем'єр-міністр. Та він ж теж львів'ян, він думає.
Питання закупівель на допорогових варіантах вже нами задіяні. Максимально все, що ми можемо. На сьогоднішній день вже закупівлі йдуть і товари вже будуть поставлені. Більшою проблемою для нас на сьогоднішній день є відсутність у постачальників на ринку достатнього запасу, щоб забезпечувати. Вони накопичують ті речі і передають їх, скоріше за все, на центральний компонент для того, щоб розподіляти по територіях пропорційно. Бо може така ситуація статися на рівні України, що одна область купить більше, а інша область купить менше. І тоді буде диспропорція. Буде централізовано постачатися, скоріше за все, засоби захисту на всі області. Насправді, всі ми прекрасно розуміємо, що однією з найбільших проблем це є різноманітні панічні акції, які можуть відбуватися. Відбувається це тому, що в людей немає довіри до влади. От я сьогодні слухаю, коли на боротьбу з лихом виділили 7 мільйонів, а собі на премії 35 мільйонів. От я просто собі моделюю, що про львівську владу думають наші телеглядачі, мешканці Львівської області. Я би хотів до вас звернутися з проханням. Перше і головне, кажіть завжди правду. Тому що якщо ви не зможете контролювати настрої людей, і в нас будуть різноманітні ситуації, які призведуть до тотальної паніки, ми будемо мати величезні проблеми. Яка би та правда не була. Є будівельні маски? Ну, так сталося, є будівельні. Не вистачає чогось? Кажіть, не замовчуйте, тому що ту біду ми зможемо побороти, якщо будемо виваженими, будемо мудрими і будемо довіряти один одному. Це дуже важко насправді, але я переконаний, що це запорука успіху. Стосовно ситуації, в якій ми зараз всі перебуваємо. Всі ми, наші діти, наші батьки, всі мешканці Львівської області, всі громадяни України на сьогоднішній день перебувають в одному човні. Від чиновника до звичайної людини, яка ніде не працює. Від медика до порядку ті, хто реагують на звичайних ситуаціях, поліція, ДСНС, від військових і так далі. Ми всі одинаково можемо бути інфіковані коронавірусом. Потрібно це розуміти, усвідомлювати. Кожна критика, кожне зауваження і кожна порада дають можливість нам на даній ситуації зробити інакше, поправити по ходу процесу підготовки. Ніхто ще місяців 5 тому не був готовий до поширення коронавірусу. Як сніг на голову він прийшов, і готовність нашої медицини до реагування на надзвичайні ситуації, на жаль, показує моменти, що нам потрібно більш радикально, більш жорстко реагувати в тій ситуації в частині підготовки медицини. Але, ще раз наголошую на тому, ми будемо максимально правдиво висвітлювати інформацію, максимально говорити про неї об'єктивно і розраховуємо на підтримку всіх без виключення людей і політиків, і неполітиків, і медіа в частині здорового глузду, який повинен перемогти в даній ситуації. Засоби індивідуальної гігієни, засоби індивідуального карантину, засоби карантину, які введені на рівні держави і на рівні області, заходи карантину, вони повинні призвести до зменшення ризику захворюваності і поступового захворювання. Це головне, за чим ми зараз боремося, і головне, чого ми хочемо досягнути. Паралельно, максимально інтенсивно готуючи медицину до прийняття пацієнтів. Дякуємо вам. Ще пан Лірник має. У мене таке чисто практичне запитання. Ще швиденько, так, в режимі блицу. Я маю зв'язок там з Італією, з друзями. А також буде скайп, але вже Найбільша проблема – це наявність апаратів штучного дихання для тих, хто вже захворів. Скільки, скажімо, у Львові, у Львівській області є таких апаратів? Ви маєте таку інформацію? На сьогоднішній день для мети, для лікування коронавірусу можна виділити 80 апаратів штучного. 80? Плюс до того зараз закінчується закупівлі ще 20 апаратів штучної вентиляції легень. Плюс до того ми очікуємо отримання з центрального компоненту з МОЗу апарати штучної вентиляції легень. І резерв, який нам буде потрібен, буде близько 100 апаратів. На сьогоднішній день департаментом вживаються заходи з припинення планової госпіталізації пацієнтів по області, що дозволить нам залучити додатковий резерв апаратів штучної вентиляції легень, які були би застосовані на кардіохірургічні операції, на інші травматологічні операції, які можна відтермінувати по стану здоров'я пацієнтів. Скільки всього є? 100, я почув. На що вам то треба? Головне питання для штучної вентиляції легень є не кількість апаратів 70-го, 80-го, 90-го і початку 2000-х, а якість тих апаратів. Ще раз наголошуємо на те,
що в нас є відповідна кількість для первинного реагування. Ми вживаємо всіх максимальних заходів для того, щоб та кількість апаратів ШВЛ була достатньою. Чи є можливість, скажімо, закупити ще якісних апаратів? 30 днів, почекай, закупівля йде. На сьогоднішній день, колеги, ми повинні розуміти ще одне питання. Ви не слухали, пане Лірник, все відповідає. Ви маєте уточнювати, яке запитання питаєте. Ринок апаратури, він є світовим ринком. Усюди в світі зараз є попит шалений на апарати ШВЛ. Більшість апаратів ШВЛ, які є експертного класу, є виробництва не України. Це є державна політика і це є загальна світова політика до чого ці запитання щодо пропорційних веду. Розподілів. А чому водна... Україна не може їх зараз випустити терміново? Остапа чекає. Та дайте ще спокій з тим, за ефіром це дуже багато. Я не тебе запитав, вибач. Добре. Це неможливо зараз в наших умовах налагодити, так? Ми будемо дякувати нашого гостю. Дякуємо, пане Андрію, що ви до нас завітали, що ви були відвертими. Насправді, будь-які питання, вони містять якісь конкретні речі, а також багато дискусій навколо них. І ми також розуміємо, що дуже багато від вас не залежить. І ми справді, от я в продовження те, що говорив пан Синютко, мені здається, що зараз державна влада має все брати до своїх рук в плані захисту українців від коронавірусу. І щоб ми не чули, що, наприклад, Департамент охорони здоров'я не може контролювати перевізників. В такий час люди, які відповідають за здоров'я нації, мають контролювати все. А я думаю, українська нація, ми ж пам'ятаємо, ми в 2014 році начебто не були готові до війни проти Росії, але з'явилися добровольці. Люди, які просто допомагали рятувати країну. І ми щиро віримо, що разом ми переможемо і цю таку недугу, яка справді підкусила весь світ, як коронавірус. Завершуємо в ефірі «Еспресо», далі продовжуємо в інтернеті. На «Еспресо» побачимося наступного тижня в четвер о 19:15. Дякуємо вам. Отже, продовжуємо ми наш ефір, в тому числі на телеканалі НТА та в соцмережах. У нас тисячі переглядів. І давайте поговоримо зараз дійсно про те, які можуть бути наслідки. В тому числі ми бачимо, що економічні наслідки для нас, що і держави, вже відбуваються. Не лише в зв'язку з коронавірусом, але тим не менше, так, досить нас редактори, перепрошую, такий доволі складний ефір, тому що складно... Давайте подивимося зараз графіку, які країни вже закрили кордони, скільки є хворих. Маємо це, щоб показати. Отже, Австрія, там 302 хворих, і вони закрили кордон для італійців чи подорожуючих з Італії, хто не має довідки про відсутність коронавірусу в організмі. Словенія, Мальта, Угорщина, Румунія, Туреччина, Боснія-Герцеговина, Сербія, тобто наші всі сусіди, Чорногорія, Грузія, також Ізраїль, там 127 хворих, також закрили свої кордони, і поляки в тому числі. Маємо зараз скайп-зв'язок з Італії, там ситуація складна. За минулу добу там була значна кількість тих, хто помер від коронавірусу, і країна бореться з цією пандемією. Чи маємо скайп? Олесь Городецький з Італії. Доброго вечора вам, пане Олесю. Пане Олесю, ви кілька тижнів тому в нашому ефірі, коли в Італії от починалося лише все, говорили, що в принципі влада доволі чітко діє, ніяких панічних настроїв нема, люди чітко розуміють, що робити в зв'язку з епідемією, і от реально паніки не було, і ми навіть протиставляли, що в нас в Україні відбувалося, коли цей нещасний літак з Уханю прилітав, і в нас тут сюди люди виходили на протести. Що зараз в Італії? Розкажіть, яка ситуація, як взагалі люди можуть пересуватися, тому що лікар, який був... Керівник департаменту тимчасово виконуючий обов'язків сказав, що нам слід готуватися в Україні, в тому числі і до надзвичайної ситуації, що це буде все продовжуватися 6-9 місяців. Яка зараз ситуація в Італії? Як ви взагалі живете? Ну, в Італії вчора вночі був прийнятий закон, новий закон, нова постанова Кабінету міністрів, яким практично закриті всі структури підприємницькі, окрім життєво важливих. Тобто відкриті залишилися аптеки, супермаркети, де можна купити їжу, ветеринари, ось і лікарні. Всі інші заклади є з сьогоднішнього ранку закриті, тобто ми говоримо закриті бари, ресторани,
перукарні, косметичні салони. Ну, раніше вже були закриті музеї, театри, школи вже два тижні як закриті. Тобто уряд розуміє, що єдиний варіант подолати цю біду – це максимально не допускати контактів між людьми і максимально не допускати масових скупчень людей. Ситуація зараз, можливо, ви знаєте, по Італії на даний момент 12 839 хворих. Загалом з тими, що одужали, тими, що померли, це 15 113, одужали 1258, і на сьогодні померлих є 1016 людей. На даний момент в реанімаціях, тобто, власне, на апаратах штучної вентиляції легень, перебувають 1153 пацієнти. Міністерство охорони здоров'я опублікувало перший епідеміологічний науковий звіт. Це не по всіх випадках, тому що проблема, одна з проблем цього вірусу є в тому, що він не вивчений ще добре, і дуже багато показників невідомо нашим вченим, і це утруднює методи боротьби з ним. Ось найгірша ситуація є на півночі Італії, в найрозвиненішій частині Італії. Там не вистачає місць в лікарнях. Зараз розвинуті такі спеціальні великі шатра військові, в яких поставлені ліжка і де відбувається первинний розподіл і діагностика. Ось не вистачає апаратів для штучної вентиляції легень. Вчора уряд заявив про закупку 2600 апаратів нових для підтримки дихання особливо важких пацієнтів, які вражені інтерстиціальними пневмоніями, власне цим найбільш важким ускладненням вірусу. І потихеньку відбуваються закупки. Пане Олесе, я хочу вточнити, які прогнози, скільки буде тривати ця вся ситуація? Ну, все одно ж лікарі про щось говорять. Це два тижні, місяць, три місяці, шість місяців, дев'ять. Про що говорять? На жаль, ніхто абсолютно не береться робити якісь прогнози. Тобто зараз такий дедлайн, що на два тижні є оця вимушений стоп Італії, тобто практично закриті всі магазини, всі установи. І через два тижні будуть визначатися з подальшими діями. Тобто проблема цього вірусу, що, власне, неможливо спрогнозувати і невідомо, коли закінчиться, скажімо так, коли буде епіцентр, коли буде найвищий пік і коли вірус піде на спад. На даний час ми бачимо... Ще дуже важливе питання, як, власне, відбувається, як італійці купують продовольчі товари? Тому що от в нас, як лише оголосили карантин, в нас ще відкриті всі супермаркети, всі розважальні центри, все працює. Вчора просто всі і в всіх містах вимітали все з полиць. Як в Італії відбувається? Чи нема продовольчої кризи? І чи нема ризиків продовольчої кризи в Італії? Ну, скажу про те, що знаю. Наприклад, у Римі в перший день, тоді як вночі оголосили... Це ви зв'язок. Ігор Васюник мав якийсь коментар, можете якраз сказати, спробую відновити. Маленьке запитання до Олеся, але, на жаль, він не зможе відповісти. У мене запитання полягає в тому, чи серед українців, не дай Бог, хворі, і як працює наше посольство? Ну, передамо йому це запитання, якщо наші редактори зможуть відновити зв'язок, запитайте, чи є українці серед цих людей, можливо, серед діаспори, хто працює в Італії, чи є там хворі. Де я з Італії приїхав. Коли? Ну, пане Геннадію, ви приїхали з Італії, але ви не говорите українською. 12 днів назад. Спеціально прийшли до нас на ефір. Олег Михайлович, відсовуйтеся. Якщо не здоровитися, щоб ви говорили українською в цій студії. Поки ви не говорите, ми наразі вам слова не можемо давати, тому що це є умова нашої студії, і ми дозволили вам перший спіч говорити. Я все чекала, поки ви будете говорити українською. В нас були представники, які також говорили. Там права граждан України соблюдаються повністю в місті, в якому Мандергуз. А ви принципово не хочете говорити українською? 14 віці. Ви дуже толерантна студія, молодці. Ви правильно даєте сигнал обществу. Це наша позиція.
Росія. Скувати за русский язык. Хотя я приехал, меня прекрасно приняли на украинском языке в великолепной гостинице «Шопен». Я пообедал, пошел в магазин, купил наливки, где меня обслуживали на русском языке. Бачите, до вас по-людски, а ви не по-людски. А ви по-свински. Так. Ну чому так? Ви приймаєте по-свински. Ви ж по-людски до вас. Ні, ми не приймаємо. І це не по-львовськи. Вам должно бути стыдно. А що, може по-російською говорити з вами? Ні, говорить, я ж понимаю. Ну, а вам принципово говорити? Я за мультикультурно. Я за права человека говорить на родном языке. А до України мені не запрещено. Ну, а до української мови повноцінно. Мені запрещено. Не заводьте. Не заборонено. Не заводьте. І не може мені ведущий запрещати говорити на російському язикі. Може, якщо це є в умовах вашого. Точно так, як і в Вашингтоні. Якщо б там хтось на іспанському заговорив, і вона сказала, я не дам своїй студії на іспанському говорити, її б погнали гадкою метлою. Нічого подібного. Вас в Вашингтоні не пустили без перекладача. Відпустіть. Я Федіна, потім я все одно хочу. Я перепрошую, хочу проговорити про коронавірус, але не можу рефлексувати про те, що є. Остапе. Москаль є москаль. Остапе, будь ласка. Питання в тому, що до вас по-людськи вас просили і неодноразово. Та це він спеціально. Ви зараз ви добре знаєте. Я вам заявив про свою. Не перебивайте тепер. Не перебивайте. Це теж не по-людськи. Ви обращаєтесь до мене, я вам відповідаю. Не перебивайте, прошу пана, я маю відповісти. Вам слишком много дают говорити, а мені не дають говорити. А я проїхав 550 кілометрів. І ви мені здесь в студії устраюєте холодний душ, тому що я говорю по-русскому язику. Чому это как-то, знаете, не по-львовски, не гостеприимненько. В данном случае вы четверосовый представник русского мира. Не позорьте Львов, кстати, в великом Львове. Повертаючись до питання, які в нас зараз є, мене особисто турбує два моменти. Ну, договорились. Наскільки наша влада, зокрема... У вас полстрани провокаторов. Не перебивайте. Наскільки наша влада, зокрема на Львівщині, зараз готова до того, що велика частка українських заробітчан, які є в Італії, на Великодні свята буде повертатися додому? І наскільки ми готові зараз до напливу людей, які потенційно можуть мати коронавірус, або можуть бути носіями коронавірусу? Для Західної України це стоїть, це питання має актуальність набагато більшу, ніж для всієї іншої України. І зараз Великдень вже на носі. Що ми це з цим будемо робити, як ми будемо готуватися? І друге питання. На жаль, коронавірус сьогодні – це не тільки є питання нашого здоров'я, але я особисто вважаю, що це дуже велике сьогодні політичне питання – яке, на жаль, вже використовується і надалі може бути використане далеко не в інтересах українців. Сьогодні, ну, в нас був тільки один підозрюваний з захворюванням на коронавірус, тому що там 100% не було на ранок. Але в нас відбувається засідання уряду і вводяться жорсткі рамки карантину. З одного боку, це правильно, щоб не поширювалося. Але з іншого боку, ми маємо дуже тихенько звучати голосочки, що наступного тижня має голосувати і розглядати парламент. Парламент якраз Верховну Раду не закривають, хоча там 226 людей як мінімум має бути для голосування. А тут же ж кажуть, що в Києві закривається все, де не можуть бути більше 200 людей. А в нас може закінчитися наступного тижня якраз голосування за землю. А люди зможуть вийти протестувати проти того, чого вони не хочуть? В нас раптово піднімається питання винесення на наступний тиждень голосування по питаннях ОРДЛО. І в нас раптово знову актуалізується і потенційно наступного тижня будуть ставити закон про мову. І тут же нам кажуть, що буде кримінальна відповідальність за те, якщо люди будуть порушувати умови карантину. А ще, окрім того, на суботу ми маємо марш добровольців в Києві, куди з'їжджаються добровольці зі всієї України. І знову наголошується, якщо ви вийдете, буде кримінальна відповідальність. Чомусь мені здається, що під шумок коронавірусу, який дійсно є великою проблемою, зараз хочуть натворити монобільшістю ще більших проблем в Україні в сфері політичній, які можуть, на жаль, стати точкою неповернення для України як такої. І я говорю зараз про це, щоб не сіяти паніку, не звинувачувати завчасу когось, а задля того, щоб українці не тільки слухали те, що нам говорять офіційно в новинах, але дуже добре дивилися за руками великих махінаторів. Пан Лірник, до вас запитання. От ми вже про це говорили. Коронавірус, крім того, що це медична небезпека, це величезна небезпека панічних настроїв. Так? Як ви гадаєте, чи ми готові як суспільство?
Ми вже завершуючи програму, говоримо. Я хотів про це сказати і попросити навіть слово. Чи готове наше суспільство? На жаль, суспільство не готове. Чому? Кількість людей, які мають високі моральні якості і можуть жертвувати собою для суспільства, на жаль, вона невелика. Це десь біля 25%, як, власне, і в кожного народу. Ми навіть в цій студії бачимо людей, які не годні жертвувати собою, своїми приватними бізнесовими інтересами, і наголошують, я можу все, ви не можете нічого. Приклади такої реакції ми бачили в Нових Санжарах, і бачили, наприклад, в інших країнах теж. Панічні настрої будуть. Я просто, якщо є можливість наголосити, сказати, що насправді людство вижило не тому, що гризло один одному горлянки, а тому, що допомагало один одному. Ті організми, які допомагають, витягають, вони не всі. По дорозі хтось гине, але вони виживають. Тут треба зрозуміти, що шляхом, от я собі закупився, закрився, мене це не торкнеться, це неправильно. Може торкнутися всіх. Берегтися треба. Карантин – це правильно. Маски – це добре. Але відвертатися від людей. Ти б сьогодні по мені потопчешся. Ти думаєш, що сьогодні я помру, завтра ти. Ми всі помремо, якщо так буде. Це так само, як відвернутися від наших хлопців на Сході, які воюють, і зациклитися тільки на своїх інтересах, там, своєї партії чи своєї влади. І до тебе дійде. Ти можеш бути у владі, і ти можеш померти точно так же, як і той бомж на вулиці. Я людина, яка працює із душею, з духовністю, власне, з дітками. Я просто закликаю всіх, хто мене знає, не бійтеся. Ця хвороба вражає не тільки фізіологію, вона вражає більше душу. Якщо ви впустите в душу всередину цей вірус зневіри, в першу чергу, і ненависті, то гарантовано помрете. Якщо ви будете допомагати один одному, поділитись з ближнім тим же шматком хліба, тим же апаратом, це загальні речі такі, це треба знати. Більші шанси у вас вижити. Треба боятися так, але не панікувати. Бути обережним, але людяним. І не думати, що ти сьогодні настане день, коли ти не зможеш гроші їсти. Розумієте? Гроші їсти не можна. Щоб люди вижили, треба, щоб була поруч людина. Треба бути людяним. Це такі прості заклики до людяності. Не бійтеся. Всі під Богом ходимо. Ніхто вічно не живе. Смерть до всіх прийде, але треба і не боятися. Треба перейти через неї, допомогти іншим вижити. Тоді інші допоможуть вам. Від загального до більш конкретного. Все-таки до пана Васюника хочу адресувати наступне питання. Ви як людина, яка також має і бізнес свої інтереси, як ви вважаєте, що чекає економіку України? Долар росте, панічні настрої також зростають в зв'язку з зростанням долара. Там різні причини, так? Але і коронавірус буде точно впливати на економіку. Які ваші прогнози і які найбільш болючі точки? Ну, дивіться, справді ми на етапі непростої і немалої економічної кризи. І це треба розуміти, про це заявив навіть прем'єр-міністр. Ця криза не буде тільки стосуватися України, але й багатьох держав світу. Як себе вести в цій ситуації? Так? Ну, напевно, виживе той, хто сильніший, але не сильніший там якось фінансово, чи сильніший, а чи розумніший. Виживе той, хто виробить правильний алгоритм дій в період кризи. Виживе той, хто себе реально адаптує в період економічної кризи. Для підприємців, бізнесу міг би порадити, напевно, сісти і конкретно переглянути всі свої фінансові плани, свої бюджети, можливо, деякі скоротити проекти, деякі навпаки треба розвивати і працювати. Сильно постраждає, напевно, такі галузі, як туризм, як ресторанний, як готельний бізнес, як бізнес... багато інших бізнесів, які мають експортно чи імпортно орієнтований продажі, так? Але в умовах кризи, бо кожна криза чи кожен навіть епідемія, коли що ми мала величезний ріст і потім різкий спад, так? Кожна економічна криза дає також можливості, нові можливості, так? І тому, хто адаптується до цих можливостей, той буде якби прогресувати. Руслан Кошулинський. Перш за все, ми очікуємо
проблеми в бюджеті України, з огляду на те, що базовим інвестором в економіку України є українські заробітчани. За минулий рік 12,5 мільярдів доларів США було переведено тільки через банківські установи. Враховуйте те, що велика кількість наших заробітчан, а це є Європейський Союз базове, який вже закритий, роботи вже зараз немає, можемо очікувати, що люди, які там зараз працюють, не заробляють гроші. Відповідно, не будуть що відправляти до України. І сьогодні механізм Міністерства закордонних справ, які би опікувалися українцями за кордоном, це надзвичайно вагомо, і дзвіночок в Міністерство закордонних справ треба робити. Друге, я би все-таки говорив про те, щоб максимально сьогодні сприяти заробітчанам переводити ті гроші, які вони накопичили, і законопроект свободівський, який був вже зареєстрований в минулій каденції, це кошти, які заробітчани привозять з собою сюди, вважати інвестиціями у власний бізнес і не оподатковувати їх хоча б 5 років. Дати можливість сьогодні заробітчанам вертатися з звітом, з заробітків і максимально вкладати гроші сьогодні в Україну. Це єдиний якийсь, хоч якийсь механізм для заробітчан бачити майбутнє, бо невідомо, що сьогодні може бути там в Італії, скажімо, або в інших країнах, там, де є велика кількість заробітчан, але куди вкладати? Там, де є найбільш сприятливі умови. Тобто, чи українська влада створить умови сьогодні заробітчан, щоб вони привозили гроші сюди, в Україну, і щоб, скажімо, утворювали свій малий середній бізнес, оце базове, що можна було би зробити. Те, що зараз турбує українців, Олег Синютка. Ви знаєте, я хотів би все-таки вернутися до Львова, тому що я переконаний, що зараз оця стратегія Львова виключно на розвиток туризму може зіграти дуже злий жарт із багатьма-багатьма підприємцями. Тому що ми попереджали міську владу впродовж останніх років, що потрібно диверсифікувати економіку міста Львова. Що ухил тільки на туризм – це занадто мало, це занадто небезпечно. І те, що туристів стане менше, це очевидно. І те, що сьогодні Львів не готовий, і економіка Львова не має такої диверсифікації, це сьогодні може бути дуже серйозним ударом, власне, по мешканцям самого міста. І ще одну річ, яку би я хотів наголосити, бо розуміючи і дивлячись на наших слуг народу і на нашу владу, вони почнуть зараз пояснювати, що негаразди в державі – це ж світова рецесія, це ж коронавірус і ті всі проблеми, які пов'язані з ним. Та от я би дуже хотів нагадати, що криза в українській економіці наступила не тоді, коли появився коронавірус, а криза в українській економіці – це наслідок діяльності, чи точніше бездіяльності української влади впродовж останніх місяців. Тому що валовий внутрішній продукт почав падати, коли ще ніхто про коронавірус не говорив. Промисловість почала падати, виробництво сипатись промисловість, коли коронавірус ще ніхто не чув. І доходи до бюджету – це ще минулий рік. То, що цього року дірка в бюджеті за 2 місяці – 20 мільярдів явних, 30 мільярдів невідшкодованого ПДВ – ще 12 мільярдів переплачених наперед. Тобто величезна дірка, яка сьогодні є, плюс 46 мільярдів, коли влада додатково запозичила боргів до нашого бюджету, незрозуміло під які цілі. Тому ми повинні дуже чітко розуміти, що да, проблеми будуть, але ці проблеми – це проблеми, пов'язані не тільки з коронавірусом, це проблеми, в першу чергу, з бездіяльністю і непрофесійністю тих людей, які сьогодні знаходяться біля керма держави і біля керма місцевих органів самоврядування. От ви почали говорити про політичний аспект, в тому числі. Я до Дроздова, Остапа, запитання. Остапе. Я тут, так. Я розумію, я не що сплю. Я пам'ятаю, що ви казали, я не ігнорую наше коронавірус – це не я ваша тема. Я дуже далеко взагалі, от кудись поплив і все. Остапа, повертайтеся до наших боргів. Я тут, так. Як ви гадаєте, і перед вами Софія Федина говорила про потенційні політичні маніпуляції на фоні коронавірусу, і як українські, ну, тобто, наскільки вони можливі, а друге запитання, як ви гадаєте, теперішня українська влада, наскільки вона здатна, і спрогнозуйте, як вона може пережити цю кризу і фінансову, і кризу, пов'язану з коронавірусом? Боже. Коли в цій студії були гарячі такі речі,
які потребували, безумовно, моєї якоїсь реакції, тому що вона мене зачіпає, і ви це розумієте. Ви помітили, я абстрагувався повністю. Це не від того, що якби нема бажання там дискутувати чи щось доводити. Просто, я і так потрапляю в скандали на рівному місці. От чесно вам скажу. І я їх не шукаю. І мені абсолютно ніякого задоволення не отримую від того, що хтось вважає, що, розумієш, собі постійно на свою голову шукаєш якісь гучні скандали. Тому я вам скажу абсолютно щиро, от просто від себе. Розумієте, я так втомився від цього всього. Коли я просто застосовую в своїй країні дуже просту логіку. Поляк має свою Польщу, своєю польською культурою, своєю польською спадщиною, своєю польською мовою. Щасливі люди. Чех має чеську культуру, чеську мову в своїй власній рідній Чехії. Яку він може ненавидіти чи любити за те, що він там досягнув, чи досягнув, його справа. Але він це має. Як тільки я в Україні ставлю те саме питання, чи може мати українець право на свою українську культуру, українську мову священну, на яку будуть приходити і просто срати? Я кажу це поза ефіром, тому що ми у Фейсбуці. Це нормальне слово. Це ще м'яке слово. От коли ти починаєш ставити таке питання, чи маєш ти в своїй власній країні можливість до себе відчути крихту нормальної людської, не політичної, не громадянської поваги, завжди знайдеться купа, які налетять і скажуть: «Боже, розпалювач, сепаратист, паскуда, радикал і воїнствуюче меншинство». Завжди знайдеться якийсь русифікований соотечественник, який скаже: «Да пішов ти, от твоє місце от там, он, в куточку. Сядь там, ідуй в свої дві дирочки і взагалі ще дякуй, що ми тобі по голові не взули за те, що ти піднімаєш питання про українську Україну. Бо українська Україна – це ж не може таке бути. Росія може мати Росію для росіян, Польща може мати Польщу для поляків, в Україні, не дай Боже слово, скажи, все, загримиш або тебе охрестять на віки вічні». Зумієте, і я просто втомився від абсолютно очевидних речей. Я просто, щоб наші люди нарешті якось зрозуміли, що коронавіруси, там якісь теми піднімаємо, про які лише фахівці можуть говорити. Та завтра взагалі цієї України може і не бути вам з вірусами чи без вірусів. Тому що в цій країні реалізовується єдиний проект. Він є цивілізаційний, він є сильний проект. Він називається «Проросійська Україна». Це роблять всі вохи, з яких ми починали, з високої ноти. Це робить Зеленський, це робить ОПЗЖ, це робить вся ця шобла. Вони роблять цю країну проросійською. Вони роблять це грамотно. Вони мають за собою великі мільйони абсолютних колаборантів, внутрішніх ворогів, які сидять і сплять і бачать себе разом з руським шансоном в обнімку, разом з російською мовою, недоторканною, слова не скажи, тому що вони захищені всім. Я україномовний, не захищений нічим. В ефірі попрошу, пошлють тебе на трибу, перегульом обіжвуть. Я попрошу до мене спілкуватися моєю мовою, яка ще, уявляєте, випадково ще є державною. От просто випадково в цій країні ще є державна мова. А нам скажуть, да, мені закон про телебачення, у мене рідний язик. Я буду говорити так, як я це відчуваю. І от ти в такій ситуації, коли ти просто маєш дійсно зайти під плінтус і сказати, а це взагалі моя країна чи ні? Я тут хто, гість? Чи я просто абориген, якому треба просто обвести три області і тішся, що ти там маєш Україну, от і сиди там. Чи все ж таки ми маємо експортувати на всю країну цю українську цінність? Вибачте. І я закінчую свою промову, вибачте, тим, що починав 2 години тому. Під виглядом оцього зшивання нам нав'язують перетворення всієї України в проросійську. Ми будемо незалежні, ми будемо мати тризу, ми будемо мати Шиномерла, ми будемо мати синьо-жовтий прапор і так далі. Але ми будемо проросійська. Наші внутрішні чмошники не перейдуть на українську мову, тому що вони пафосні. Наші внутрішні чмошники не прийдуть до української культури, тому що вона для них сільська, шароварна, западенська. Вони не прийдуть ні до чого українського навіть тоді, коли ця Україна їм мільйони дасть. Вони залишаться собою.
Тому що вони не хочуть працювати над собою. Вони не хочуть зрозуміти, що до цієї країни, як до цінності, дуже багато людей ішло. І я також пройшов свою еволюцію від ненависті до України, яку я не любив, за оце все, за той олігархат. Я говорю це щиро і, може, рідко це кажу. До дійсно, коли ти відчуваєш, що це цінність, яка в тебе просто вислизає з рук. І оця проросійська Україна без втрати державності, вся синьо-жовта проросійська Україна, це є те, що буде в Україні і вже фактично легалізовується. І те, що говорить Софія про те, що вони зараз під шумаком і ОРДЛО зроблять, і російську мову відкотять, скасують декомунізацію. 9 мая, готуйтеся, по всій країні в юго-восточних частинах будуть прекрасні ешелони з колорадськими ленточками і з портретами Сталіна. І вони скажуть, а ми маємо право на свою історичну правду, бо це наша країна теж. От ми зайшли в той тупик, де, умовно кажучи, українська парадигма має або сказати, що вона є переможною і вона є державницькою, або просто визнати, що в нас уже не дурачки, не якісь випадкові люди, які просто заблудилися в часі, а в нас є цілеспрямована кампанія, стратегія по перетворенню цієї країни в проросійську повноцінну Україну як анклав, де ми будемо загнані просто-напросто під плінтус. От я з такими відчуттями свого безсилля сидів, розумієте, і нарешті я сказав, може тепер навіть мені полегшає, піду нормально і хоч сьогодні нормально посплю. Насправді, наша студія якраз і є для того, щоб говорити про такі речі, тому що не всюди про це говорять, не на всіх центральних каналах, а ми намагаємося ці питання піднімати, хоча зараз є карантин, є коронавірус, є економічна криза, про яку теж говорять, і ми, можливо, не до кінця цю тему розкрили в сьогоднішньому ефірі, тому що ефірний час також обмежений, навіть попри те, що працюємо в інтернеті, все одно маємо якісь рамки. Тому на цьому, напевно, будемо ставити крапку. Як ви бачили, сьогодні був незвичний ефір, адже не було традиційних глядачів у студії, але ми закликаємо всіх українців бути пильними і, якщо немає на це нагальної потреби, справді не збиратися в людних місцях для того, аби убезпечити себе від коронавірусу. Побачимо, яким буде наступний тиждень. Прогнозуємо, що буде дуже він непростим і зберемося наступний четвер, 19.15. Традиційно проект «Говорить Великий Львів», а далі пост-шоу. Відразу після нас на телеканалі НТА «Акцент» з Юркевич. Там буде лідер національного корпусу сьогодні Юркевич та Тетяни. Тому залишайтеся на телеканалі НТА. На все добре. І ми кажемо вам до побачення.